Творчий січень для молодого музичного гурту «Квінта Войс» насичений. Вже не вперше вони мандрують Польщею. Цьогоріч з основною різдвяною програмою відвідали Краків. Ми були у Кракові та на різних окраїнах його. Ми були також в місті Бохня, були в місті Воля. Ми співали по різних костелах, співали по школах, співали по вулицях вертепом теж. Було дуже цікаво, ми зустрічалися разом з українцями, з поляками, ми знайомилися з їхньою культурою, вони знайомилися з нашою культурою. Ми сподіваємося, що сподобалося і їм, тому що нам сподобалося дуже. Ми співали в багатьох костелах, в одному костелі найдовше. І мені найбільше запам'яталось, коли після одної зі служб до нас підійшла полячка, жінка, вона розплакалась, вона нам дякувала. Ну, і нам, і нашим колегам, з якими ми співали, за такі колядки, їй дуже сподобалось. А ще після одної служби ще підійшла українка, вона, по її словах, з Івано-Франківщини, мені здається, наказала, що ну, дуже тяжкий хліб в Польщі, і дякувала, що ну, є можливість почути українські колядки саме в Польщі, в Кракові. Разом з керівником колективу Юліаною Хаварівською випускники школи мистецтв працюють над самобутньою етнопрограмою, відшукуючи ексклюзивні, невідомі колядки-щедрівки. Лемківська «Тешуть Теслі» у їхньому виконанні щоразу отримує найбільше овацій, як вдома, так за кордоном. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Народився Бог на санях, прийшли лемки у кресанях, і місяць круглий принесли. Тешуть Теслі, тешуть Теслі, тешуть Теслі, срібла сань. Стелиться срібиста путь, на тих санях синь незнану, дитям Боже, повезуть, дитям Боже, повезуть. Тешуть Теслі, тешуть. Мандруючи, Квінта Войс популяризує український фольклор, відкриває Тернопілля для Європи. Світлана Шумна, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.